Ми знаємо про те, що російські загарбники намагаються досягнути принаймні якихось успіхів на полі бою після того, як їм не вдалося цього зробити на протязі минулого року. Тому важкі бої зараз тривають. І важкі бої ще попереду. Вкотре ми дякуємо за міжнародну солідарність з нами, в тому числі в частині допомоги, яка надається для посилення оборонних спроможностей нашої країни. Ви знаєте про те, що протягом останніх тижнів були досягнуті дуже важливі рішення в рамках створення так званої танкової коаліції. І вже перші танки, західні сучасні танки направляються до нашої держави, які мають посилити наших військових на передових рубежах. Інші зразки зброї так само, потужної, сучасної зброї, також будуть надходити до України. Зараз ведуться переговори для того, щоб ми так само могли посилити спроможності України в небі. Є чітке розуміння, що цю війну ми маємо перемогти. Є рішучість з нашої сторони, але так само є важлива рішучість з боку наших партнерів продовжувати допомагати нашому народу захистити себе, але не тільки захистити себе і свою країну, але так само захистити і інші держави європейського континенту. Для всіх сьогодні, після цього року війни, зрозуміло, що мова йде не лише про Україну, а мова йде про те, як народи в Європі будуть далі жити, як визначиться життя цього століття. Чи будуть домінувати диктатори, чи буде домінувати свобода. Ми всі за свободу, і тому ми діємо разом. Ще раз, відзначаючи і вшановуючи пам'ять всіх тих, хто загиб за минулий рік, і військові, і цивільні, ми повинні бути певні тому, що перемога буде за нами, ми повинні бути єдні в досягненні цих цілей. Слава Україні і разом до перемоги! Дякую. Також ми хочемо подякувати, я вже казала, ми хочемо подякувати посольству за всю підтримку, яку вона нам вказує. Що ми знаємо, що працює посольство, працює з 24 лютого у непосиленому режимі, що посольство приймає сотні тисяч українців сьогодні, роблячи іншим чином. Тому дуже-дуже дякуємо за все, що робите і за те, що ви робите для наших людей і наближаєте перемогу. Дякую. Слава Україні! Слава Україні! Україна! Україна!
Stop Russian terror! Stop Russian terror! Stop!